Днями Івано-Франківську відбувся форум української молоді діаспори «Франківськ-2014». В рамках цього заходу відбулись річні збори та конференції Світового конгресу молодіжних організацій, а також різні інші заходи. Зокрема, учасники форуму поклали квіти до пам'ятника Івану Франку та вшанували пам'ять героїв, що віддали свої життя за волю України в різні історичні періоди. Серед численних представників керівництва держави у форумі брав участь наш земляк, заступник міністра доходів і зборів України Михайло Нонєк. Це дуже добре, що такий форум відбувається в місті Івано-Франківську, на Франківщині, у моєму рідному краї, адже це вже форум такий четвертий, це український конгрес молоді діаспори. Так, тут були представники з 30 країн, так, і був обмін досвідом, були різні тематичні зустрічі, культурні зустрічі, тобто молодь діаспори, так, яка приїхала з різних куточків світу, також молодь наша франківська, так, могла поспілкуватися і щось черпнути для себе і так далі. Тим більше, вчора був підписаний меморандум між Міністерством молоді та спорту України та СКУМО, Світовим конгресом української молоді. Тобто, а це дуже позитивно, адже процес цей потрібен і дуже добре, що такі форуми відбуваються. Особисто мої враження дуже позитивні, адже я бачу, як молоді люди мого віку, молодші, старші, але вони в душі молоді і хочуть нести ті традиції, ту культуру в себе, там, де вони проживають, а також переймаються нашими проблемами сьогодення, які у нас є на сьогоднішній час в Україні. Ми бачили різного роду тематичні зустрічі, виступи. До речі, сьогодні день народження Івана Франка, було покладання квітів до пам'ятника Івану Франку, до нашого славного каменяра. До речі, Івано-Франківськ носить його назву. І це дуже позитивно, тобто, що молодь, яка не проживає в Україні, підтримує українські традиції, спілкується українською мовою, навчає ті общини там в себе. Своїми думками про проведення форуму та проблеми, які турбують українців діаспори, поділились учасники форуму. Якщо зробити порівняння цьогорічного, минулорічного форуму, вже можна сказати, що цей у Франківську якось просто краще вийшов. Це дуже добре, якщо всі заходи, маніфестації, які організовуєте, що завжди ця наступна, вона від попередньої завжди є кращою. Так що, набагато краще фінансування у нас, звичайно, більше було, ніж минулого року. Тому, якщо більше є фінансування, набагато краще можна зорганізувати. І за різницю від минулого року дуже велика підтримка була з боку, з Міністерства культури, Міністерства молоді і спорту, обласної державної адміністрації, Світового конгресу українців. Можна вже сказати, хоча ми ще не завершили, ще 2 дні триває форум української молоді діаспори, що цей Франківську взагалі від всіх цих форумів, які ми проводили, організували в Україні, поки що організаційно і сама програма є найкращою дотепер. В наших річних зборах є такі 4 головні меседжі. Це ключова роль молоді в просуванні українських інтересів, це створення інформаційного простору світового українства, такої медіаплатформи, розвиток економіки світового українства і, звичайно, збереження та розвиток, можна сказати, української національної спадщини. Це будуть 4 головні теми і 4 головні меседжі наших річних зборів тут у Франківську. Я вам хочу сказати, я прийшла з трошки неприємної справи, тому що коли я вийшла на сцену, я побачила, що в залі могло би бути набагато більше бути івано-франківської молоді. Тому що ці хлопці, дівчата, які приїхали за кордону, вони не приїхали, щоб собі тут кар'єру робити чи десь гроші заробляти в Україні. Приїхали просто духовно і в деякій мірі матеріально підтримати Україну. І що на це тільки вибрані за покликом серця прийшли і цікавляться, оце для мене є незрозумілим і навіть мені трошки прикро.
хотілося бачити івано-франківську молодь такою ж активною, як цих хлопців, дівчат з-за кордону. Хотілося, щоб ця активність проявлялася в тому, не тільки, що вони знайомляться з роботою наших молодіжних організацій чи центральної надбудови СКУМу, а щоб вони навчилися досвіду і передавали нашим, або навіть, якщо вони щось краще знають, передавали цей досвід нашим молодіжним організаціям, їхнім керівникам за кордон. Я тільки в те вірю, що ми можемо спільно зробити добру справу для України, тому що це не просто кризова політична ситуація. В Україні йде війна. Це треба називати так, як воно є. Йде з агресором, досить потужним, підступним агресором, тому що коли ведуть наших хлопців по Донецьку, йде собака із автоматами, це приниження гідності, це порушення Женевської конвенції, це взагалі це середньовіччя. Люди добрі, якщо в Україні таке могло статися, то якраз оця молодь, яка тут є, вона має все зробити, щоб такого більше не могло допустити. Скажу, ми робимо цей форум, я постійний організатор, одним з організаторів цього форуму, вже четверте. Хочу перше сказати, що івано-франківський форум видався найкращим, найбільшим, наймасштабнішим. Ми вперше мали сприяння повністю міської влади, обласної влади, міністерства. Просто ми завжди були кинуті самі на призволяще Україною, українською владою, а зараз нам постійно підтримують. Молодь теж дуже задоволена, перед цим ми мали таборування в Ворохті, мають купу позитивних емоцій, вражень. Тут ми відбуваємо теж таку досить насичену програму. Молодь задоволена, молодь дійсно більше віддається почуттям патріотичним щодо України. Вона переосмислює своє минуле, переосмислює взагалі роль України в історії, в їхньому житті. Тому я думаю, що ці форуми є дуже цікавими, дуже важливими, стратегічно важливими для України в тому, що щоб наша українська діаспора і Україна об'єдналися, були єдиним світовим українством цілим. Така подія відбувається, власне, якраз на теренах нашої області. Чому? Тому що і весь поступ європейський має йти через кордони від Європейського Союзу. Це по-перше. По-друге, все-таки молодь буде вирішувати, як жити в цій державі, наскільки в нас будуть демократичні принципи і наскільки ми будемо економічно потужні. Тому що дуже легко керувати бідними і дуже легко управляти несвідомими людьми. Сьогоднішній форум важко дається, тому що самі розумієте, в яких умовах це відбувається, і багато можуть закинути на сході, також будується майбутнє нашої держави, а молодь тут, як би сказати, розважається чи говорить про якісь культурні чи інші надбання. В будь-якому випадку треба робити і те, і те. І те, що відбувається з секції по інформаційному простору, відбувається з секції по економічній співпраці діаспори і України. Ще в 2007 році я був співорганізатором першого всесвітнього економічного форуму «Українці світу для України». І вже тоді закладалися фундаменти тієї співпраці з діаспорою. Інша справа, що українська держава не хотіла вмішування діаспори до України, тому що вони казали, що 2-мільйонна діаспора не має керувати 50-мільйонною державою. Вони хотіли тільки одних постулатів. Ви нам давайте гроші, ви нам давайте все, давайте нам підтримку, а ми будемо самі жити і хотіти. І в дійсності так і відбувалося. В 91-му році, коли Україна об'явила незалежність, коли Україна стала незалежною державою, вся діаспора всіма силами і мільярдними інвестиціями рушила допомагати Україні. І ми знаємо, і ті лжедемократи, і лжепатріоти, які були ще на часі становлення української держави, як вони скористалися тими коштами, куди вони пішли. То ми маємо сьогодні, як казав Кравчук, перший президент, маємо те, що маємо. В цілому у форумі Світового конгресу молодіжних організацій взяло участь понад 100 учасників з близько 30 країн світу.